Скажімо більше ніжних слів знайомим, друзям і коханим. Нехай комусь тепліше стане від зливи наших почуттів. Нехай тих слів солодкий мед чиюсь загоїть рану. Чи перший біль, чи то останній, якби ж то знати наперед. Кажімо більше ніжних слів. Комусь сміхаємось ненароком. То не життя людське коротке, короткі в нас слова черстві. Кажімо більше ніжних слів. Мамочка, я тебе люблю. А я тебе дуже-дуже-дуже люблю.